Вітаю в ефірі програма «Після мова». Власне, сьогодні гість моєї програми – це гість з Києва, як я розумію. Власне, це Ігор Добруцький. Добруцький, перепрошую, Ігор Добруцький, засновник проєкту «Folk Ukraine». Да? Вітаю вас, пане Ігоре. Власне, скажіть, будь ласка, чому така зацікавленість у киян саме до Житомира? Бо я зрозумів, ви приїхали з такою ініціативою влаштовувати у нас свят. Тобто наші свята якісь не такі, чи що так? Давайте так помалу попробувати да, розказати. Ми хочемо вас залучити до всеукраїнських свят. Не вас, але ми готові поділитися своїм досвідом, який 7 років, і ми завжди робили всеукраїнські заходи. Сьогодні вони вже є майже, я буду так казати, досконалі, і які можна тиражувати в інші міста. І якщо ви слідкували за інформацією, а саме житомиряни, то вони так, майже Київ і ще не Київ. Тому самого Житомира, от я, власне, я мало чую. Хоча тут багато всього є такого цікавого, і батьківщина, і космонавтики, і стільки всього є в історії, що Житомир... Корольова вівщин, да, да, чим космонавтики, да, але ж. Ну, так, але... я сьогодні якраз і побував у його будинку. Ага, музей. Приємні, да, спогади. І мені хотілося просто, чому ми вперше ще приїхали до Житомира, щоб Житомир себе потрохи як громада реалізував, більше реалізував. І в нас є ці проекти, в яких можна себе зреалізувати. Це Всеукраїнський парад вишиванок, це День вишиванки, це фестиваль Святого Миколая, це День міста, Новий рік на Софії. По тому, що ще в нас є такі проекти цікаві, як «Талант арт», це конкурси молодих художників. І нам би хотілося інтегрувати вас в загальну програму, яка є в нас на сайті «Folk Ukraine», можна подивитися і долучитися до неї, або в соціальній мережі, в Facebook, ми є там представлені. Що наразі відбувається? Ми робили прес-конференцію і конференцію з питань культури і туризму в місті Києві в січні місяці, де були присутні 18 областей і міст, і малих міст ще. Житомир не був присутній, тому ми тепер робимо виїзні в ті 8 областей, які не були долучені до цього проєкту, і ми знайомимо з нашою програмою. І так і сьогодні відбулася прес-конференція, зустріч з міським головою, з депутатами, де ми запропонували співпрацю. В чому виглядає співпраця? Ви пропустили Новий рік на Софії, де можна було показати свої всі таланти на головній сцені України. Ви пропустили фестиваль писанок, в якому брала участь вся Україна, розписала майже 8 мільйонів писанок і 50 тисяч було в національному заповіднику, ми виставили. Побувало на наших святах більше 1,5 мільйона людей. І ви пропустили День Києва на Софії, назва якому «Подаруй Києву вальс». І сам День міста, да, у вас також він є, проходить. Я думаю, проходить, але вони всі слабкі по Україні, тому що мало хто виявив у нього за ці роки всі незалежності, той стержень, навколо якого можна, ну, навколо можна там і зустріти, і відчути, ну, як інше свято, наприклад, як Пасха, як Різдво, як Великдень. Дух свята, дух, да, міста. Дух свята, так. Да. Його треба шукати. І от ми почали шукати, і це я розказую зараз за останній фестиваль День Києва на Софії, який відбувся майже тиждень. Ми придумали стержень, це «Подаруй Києву вальс», ми розкрили гімн Києва, і багато з областей приїхали, творчих колективів, особливо ансамблі бального танця. Також Житомира не було нікого. І отак нема-нема, і ми вирішили все-таки приїхати до вас і спробувати презентувати нашу програму. А ще завдяки вам, я вдячний за запрошення, і я зможу ще і глядачам розказати, що наскільки цікаво можна творити разом масові заходи. Ну, наскільки відреагувала місцева влада, і цікаво, ви так от просто, безкорисно готові нам допомагати? Так, дивіться, ми громадська організація, неприбуткова. 8 років ми працюємо над збереженням традицій. Ми, як зараз, частина сучасної історії, яка переносить ту інформацію, особливо ті традиції, які вже є, в нові роки. І таким чином ми збираємо навколо однодумців. І, наприклад, в тій ж вишиванці, вже бачите, скільки ми зробили, що на День вишиванки 21-го вона була поширена майже на всю Європу, і навіть з різних кінців світу до нас йшли в ленті інформація, що там і там одягнули вишиванку. І це в Житомирі теж одягнули. Так, так, це, я вдячний за підтримку цього проєкту. Але зараз ми вийшли ще з пропозицією до міських депутатів. Будь ласка, прийміть в себе на сесії
як закон, ну, як рішення міськради про святкування Дня національного вбрання саме в місті Житомир. І на його підставі звернення до президента, щоб 3 четвер травня місяця завжди зробити День національного вбрання. А так як наша країна багатонаціональна, то кожен би одів би щось своє, і ми би... Ну, саме національне вбрання, да, саме національне вбрання. Вишиванка трохи вузько, і навіть слова такого вишиванка немає, є сорочка вишивана. Сорочка. І як бути тоді для жінок, для дітей, як назвати? Тому ми трохи міняємо, але це просто в побуту воно легше, через це так і називається. Але от ми зараз приїхали запросити саме на парад вишиванок, тому що він цікаво відбувається завжди в Києві. І цей рік ми трохи хочемо змінити його географію. Як змінити? Ми кожен рік кажемо, хто виграє перше місце, це місто має право на реалізацію проєкту і запросити всю Україну до них. В минулому році виграв Франківськ, Франківська область. І вони зараз мають право запросити всю Україну, і ми можемо там провести. Якщо вони відмовляються, ми проводимо в Києві. Чим він цікавий? Він дає можливість реалізувати себе всім, хто може вишити найкращу сорочку. У нас в рамках цього свята воно відбудеться на Співучому полі або на Софійській площі. Є чоловіча вишиванка, жіноча, дитяча, близнюки, битва хорів. Дуже цікавий проєкт. І для молодих художників якби арт-об'єкти. Це велика миска, розписана саме дерево життя, саме у притаманних вашому регіону, в рослинах. Так, наприклад, я знаю, що тут дуб поширений, листя, маки червоні. Тобто так. Саме традиційні орнаментики вашого регіону. Теж. Ваша делегація приїжджає в Київ, ми їх зустрічаємо, в алфавітному порядку вони стають. І проходимо парадом, і вже на сцені ви показуєте найкращі всі свої можливості, саме в творчому. І якраз завжди такі паради, є пряма трансляція, і це якраз ще є можливість і для молоді, особливо, да, вийти на головну сцену України і показати, на що здатна Житомирщина. Через те цей проект також зацікавив міського голову. І далі ми кажемо, що окей, давайте ми попробуємо ще з вами наперед трохи заглянути, як в стратегії. І ми ж рухаємося, ми зараз говоримо за те, що ми розширяємо темряву і рухаємося до світлого. Я зараз не обговорюю питання ті, що відбуваються навколо. Я кажу за те, що дітям, раді них ми живемо, раді них ми захищаємо наші кордони. І тому дітям треба дати простір, де вони будуть себе відчувати дітьми і зможуть отримати ті фундаментальні ази, які потрібні для майбутніх поколінь. І ми кажемо, давайте зробимо ще у вас також маленьку резиденцію Святого Миколая на 19 грудня. Вже в самому місті. В самому місті. Так. Ми надамо вам проект, будь ласка, тільки знайдіть собі партнерів, поставте його. Через спонсорів, через міський бюджет ви можете нагородити найкращих дітей, які будуть приносити туди малюнки або власноруч виготовлені іграшки. Це також важливо для моторики дітей. І таким самим чином найкращих дайте нам для Києва в головну резиденцію, де ми 19-го відкриваємо. Ми в минулому році відкривали сім'єю Порошенка. І багато людей, відомих артистів, які давали майстер-класи для дітей зі всієї України. Так і ми кажемо, і для ваших ми також створимо ці умови саме в центральній резиденції. Ще крім того, ми пропонуємо сцену. От на минулий рік саме на сцені у нас виступив симфонічний оркестр, який впродовж місяця, при мінус 19, грали найкращі твори новорічні. Сцена в Києві, це в Києві. Центрі? Ми, так, в центрі. Ми зробили її скляною, і це ноу-хау нам дозволило слухати і милуватися найкращими творами. І ви знаєте, на площі було дуже багато людей, щасливі були всі, навіть танцювали. Тобто йде мова про те, що ми хочемо ще передати зараз можливість більше популяризувати академічну музику, академічний спів, все те, щоб надавало можливість вернутися нам до того, з чого ми починали. А не так вже погано ми починали. Тому ми так і запрошуємо і на сцену, на новорічні свята. Далі нам за проєктом йде фестиваль писанок. Ми також просимо взяти участь художні школи, просто діти, майстри. Є у вас, і знаю, що і майстри. От, ні, в нас є майстри, да. У нас просто, от, насправді, була кумедна ситуація попередніх років з найбільшою писанкою, що в нас трошки так вона не вийшла. Не вийшла, ви не виграли жодного місця. Ну, нічого, тому що там підхід був трошки такий цікавий. Треба робити якийсь конкурс. От, дивіться, майстрів не запросили, а запросили це людей, я вам даруюю, які розмальовують автомобілі. На згадку, дивіться. А, о, дуже приємно. Це ми видали з Поділля. Хотіли би разом з вами і
видати Полісся. Ага, тому, писанки Полісся. Да, тому, може, і десь зараз хтось нас слухає, ага, з меценатів, скаже, да, добре, у вас є народні майстри гарні, які би також могли надати свої візерунки, свої писанки, де ми би сфотографували і вийшло б воно або в електронному вигляді, а якщо ще краще, в поліграфії. Угу. Тому... Скажу вам так, що Житомир насправді дуже специфічне місто, не знаю, наскільки ви були знайомі, тому що в нас все якби хороші ініціативи, вони дуже часто якось так всі говорять так, але не роблять, да, і про ці, от ви говорите слово меценат, і я так відразу думаю, о-о-о. У вас багато виробників, я навіть знаю, там, Родь знаю, Житомирські Лашиці знаю, граніти, кар'єри знаю, що саме більше, тобто я не сказав би, що ви бідна область. Ми не бідна область, але тоді... якимось чином саме на проекти, такі, чому, ну, але тоді питання, ну, ви саме логічники задали саме початку. Чому нема цих свят, про які чує Україна? Масові заходи, а нема комунікації, скоріше всього, між владою, між бізнесом, ага, і містянами. Ну, я житомирян, знаю, що іноді вона є, і є в творчих молодих людей, але не так часто хочуть допомагати і давати ці кошти якось таким от чином. І сікають, нам би Порошенко, який зробив би нам фонтан. Бо з місцевих таких от меценатів, які готові так от вливати, навіть тих, які ви назвали. Ви знаєте, це не такі великі кошти. Тому мені цікаво просто, от коли ви спілкувалися сьогодні, да, окрім на прес-конференції особисто з ВО мера, та, до чого доверились і наскільки воно залишилось на рівні, типу, давайте, чи... Ви знаєте, підтримують... Вони нас підтримують, підписують дуже часто меморандуми, але вони далі паперу нікуди не заходять. Ну, дивіться, от, мені цікаво, в як бюджеті міста так записано на парад вишиванок на всеукраїнський 10 тисяч гривень. Це вистачає для того, щоб і поїхати, і приїхати. Угу. Коли ваша делегація приїжджає до нас в місто, або, то ми вже зобов'язані там забезпечити сніданком або житлом, якщо залишається на два дні. То це невеликі кошти. Угу. Тут важливо, щоб влада або громадські організації взяли на себе ініціативу і сказали, ми хочемо цього, ми прагнемо, створили оргкомітет, замовили автобус, домовились з владою або без влади, і може бути це просто ініціатива знизу. Угу. Тому що інколи влада боїться, якби чогось не вийшло, і боїться відповідальності. І каже, краще нічого не будемо робити, ну, і не просто... будемо помилятися. Та, ну, зараз але сьогодні я вийшов з прес-конференції і відчув, що є бажання велике долучитися, угу, до всеукраїнського проєкту, тому що спілкування з іншими регіонами так, дає так, можливість так єдності об'єднання України, вивчення різних культур. Ні, тому що кожна приїжджає зі своїми проєктами. Mm. І це дуже цікаво. Це знайомство, звичайно. Так. Але чи нема ця активізація, ну, як ведучий повинен це задати, так. Та? Чи, нема, чи це не активізація просто перед виборами? Тому що всім відомо, що в Житомирі мера як такого немає. І багато, в тому числі, хто при владі, вони зараз бажають очолити місто. Да. І відповідно актив, от нас, як житомирян, да, коли да приїжджають подібні проекти, як ваші, коли я запитав, чи якось так, ну, що це безкорисно, відразу нас підопіка, чи це не є просто проект під вибори, наприклад, того ж ВО мера. Дивіться, що я можу сказати. Ми, наприклад, наша громадська організація так не бере участі в жодних виборах і ніколи не будемо брати, тому що то, що ми робили, це ми робили від серця. І ми не, в нас це вже послідовно. Це восьмий рік. Ми не беремо участі. І ми зараз об'їжджаємо саме ті міста. От завтра в нас Полтава, Опішня, далі наш проєкт, і ми рухаємося далі. Тобто це незалежно від виборів. Я думаю, що може бути частка того, що ви кажете. Але давайте будемо відвертими. Якщо щось зробиться нормальне для громади, замість того, щоб повішати плакат, да, або ще афішу замовити, там, я знаю, якусь листівку, то краще, щоб це... якось би зреалізувалося в тому, що молоді дадуть можливість зробити крок, зреалізувати себе. Це, на мою думку, краще. Навіть якщо буде поєднання, і громаду буде об'єднувати один чи другий кандидат, то для міста це краще. Хоча я не виключаю, що може й бути така. Ну, ви журналісти, ви краще це відчуваєте. Воно може бути, і просто щоб не хочеться, щоб що було, як завжди, що коли цікаві ініціативи, потім от після виборів вони, ну, зникають разом, та, із виборами. Залежить все від громади. Ви знаєте, от... Але давайте перед тим, як ми продовжимо, подивимося, що взагалі та громада думає з приводу свят, да? Чи необхідні от, нам допомога з Києва. От як вони думають? Сьогодні наші журналісти запитали у простих пересічних житомирян. Давайте подивитись на ці опитування.
В принципе, мне нравится, как в городе Житомире проводят праздник, если честно. Мне нравится, моим детям тоже нравится. Когда мы выходим в город, когда наш красивый цветущий город, мне очень нравится. Хотелось бы еще больше. Хотелось бы, но хотелось бы и мирного неба над головой. Слава Богу, что эти люди проводят эти свята. Слава Богу, что не забывают эти традиции. Потому что даже Испания знает, что Украина на таком развитку прекрасному, и вера есть в будущее. В принципе, хорошее, да, мероприятие, прекрасное. Красно, що вони проводяться, так сказати, для людей. Ну, в принципі, нормально. Ось дитяче свято сподобалось дуже, яке Рудь, компанія Рудь проводила. Дуже для дітей весело було. Як на мене, питання не в розмаху, питання в ідеї. Якщо ідея гарна свята, то його розмах не має значення, розмах створюють самі люди. А якщо ідея нульова, то ти скільки грошей не вкидає, скільки сил не вкидає, скільки, вибачте, за слово не напрягає всі структури, воно все одно буде нульовим. Да? Порівняння День Дарунов Коростеня, який був маленьке провінційне місто, яке зробило своє свято, на яке зараз їздять екскурсії з Києва, тобто автобуси. Це. Ви знаєте хоч одне свято в Житомирі, на яке їздять люди з Києва і з інших? Не знаєте. А парадокс, що вже з Житомира їздять на той Дарунов. Тобто люди уїжджають масово, знімають автобуси і їдуть в Коростень. Тобто головна ідея. Ну ось так. Да, да. Ось така думка цікава особливо, та остання Житомиря, да. З приводу ідеї. І наскільки захопились ідеї, от ви говорили про молодь, да, може і без влади, це тільки ВУ мера зацікавилось, чи можливо були присутні громадські організації, які вже теж захотіли з вами співпрацювати? Громадські організації захотіли співпрацювати, ми обмінялися візитівками і арт-об'єкти, які ми надаємо, я думаю, що вони вже самі будуть думати, об'являти конкурс на найкращий ескіз і потім вже втілювати в життя. Mm-hmm. Мені сподобалося вислови мешканців Житомира, і це правдиво, якщо є ідея, то все. І бачите, видно, не дарма ми тут, да? Mm-hmm. Що кажуть, Житомир нема джерела, не б'є, щось не б'є. Тому райцентри збоку ми готові поділитися цими заходами, якщо вони будуть конкурентно спроможні, і це буде нормально, вони приживуться. А насправді я би зробив би так, я би дав можливість управління культури або заступнику вийти в ефір, сказати, так, ми готові все ваше заслухати, давайте відправляйте всі ваші пропозиції, ми виберемо найкращих там 10 топових масових заходів, які, на нашу думку, потрібні для міста. І ми кажемо, 2-3 роки ми не даємо вам коштів, наприклад, даємо можливість, даємо площадку, зреалізуйте себе, але кожен рік ми будемо виділяти якусь частину коштів з бюджету, тому що це буде несправедливо, житомиряни платять податок, з якого кожен, я думаю, якщо б ви спитали, чи згодні ви, що з вашого податку, да, який ви платите в бюджет, ще 10% відрахування віддали на питання культури. Всі б сказали, так, окей. Тому з кожним роком в бюджеті міста має рости доля для того, щоб передати громаді, громадським організаціям, які готові створити. Наприклад, той же Новий рік, правильний, да, з Різдвом, того ж Святого Миколая. І якщо громадська організація каже, я даю 100 тисяч, то міська рада має сказати, я також даю 100 тисяч. 50 на 50 – це суперпартнерство. І казати, що нема коштів в бюджеті – це несправедливо, тому що нема нації, нема культури. Ну, кошти, думаю, є. Просто якщо взяти в нас от, часто на сесіях, куди вони насправді витрачаються, дуже часто просто в бездну, на одні тільки дороги, на ці латання, кошти просто йдуть в трубу. Ви знаєте, мусить все одно бути громадськість, має бути трохи такою, знаєте, зубатою і сказати, що от наша частка – 2% від бюджету чи 3% в цей рік, на наступний 4-5, але має бути на питання культури. Тому що ми просто деградуємо, якщо ми не розвиваємо традиції, якщо ми не розвиваємо сучасне мистецтво, то що, ми будемо тільки дороги латати? Тому що люди тільки для того, щоб по дорогах їздити, для машин живемо? Чи ми живемо для чогось іншого? Ви розумієте? Просто я вже, знаєте, чесно, я вам, Ігоре, скажу, знаючи нашу міську сесію, наших депутатів, при всій повазі до них, та, я вже уявляю, от, коли от винесуть це питання, що там почнеться. І АТО, і війна, і от ті ж дороги, водоканал, борг там у нас просто зашкалює, обленерго, і пішло, і як дуже часто. Плюс, вважайте на те, що зараз у нас іде боротьба, наприклад, ну, не приховано, всі знають, да, ВО мера і перший заступник, тобто люди, які хочуть бути мерами. Да. І плюс є частина депутатів, які працюють на тих, і зараз дуже часто один одному зарізають на кожній сесії проекти. І вважаючи на те, що ви зустріли саме з ВО мера, відчуваю, що саме ці проекти можуть так гарненько, от, навіть заради просто заздрості, або просто, щоб була не вона, дадуть прийти. Не дають, да. Залежить від громади. Я не знаю, насправді, як. Ви знаєте, влада – це для того, щоб створити умови. Якщо вона не створює, громадськість повинна сама робити. Дивіться, наші проекти живуть 8-й рік.
Ми жодної копійки з бюджету не взяли, ні з міського, ні з всеукраїнського. Живуть. Ми кожен рік збираємо до 10 мільйонів гривень, витрачаємо на ці питання культури і туризму. Спонсорські? Чи з влади теж щось можна? Жодного разу не було. Жодного разу? Жодного разу. Це, якщо ви сформуєте таку групу громадську, да, або атмосферу таку, гроші підуть саме в ці проекти, знайдуться однодумці. Якщо влада між собою, да, не може розібратися, то вам відкрита дорога. Молодь є в Житомирі. Є, все, розвивайте. Для чого влада потрібна нове. Тільки для того, щоб, якщо ви робите масовий захід, да, і вам треба якийсь порушити благоустрій, видати розпорядження. Все, вони зобов'язані. Стаття 39 Конституції каже на мирні зібрання. Ми пишемо, за 10 днів ви маєте, не менше, ніж за 10 днів, поставити до відома владу, що ми робимо, там, парад вишиванок, або ще щось ви хочете, може, щось цікавіше, ніж парад вишиванок, да? Ви житомиряни, ми хочемо жита і хочемо мира. Наприклад, я не знаю, у вас молодь, креатив, хай працює. І робіть, і все. One way. Ну, у нас насправді зараз те, що ви говорите, дуже часто в такому молодіжному громадському середовищі вже звучить. Ми часто з хлопцями, дівчатами, з якими в ефірі зустрічались, це говорили, що, можливо, ви підтримуєте, чи навпаки скажете, як досвідчена людина, що чим менше взагалі от, ти зв'язаний з владою, і взагалі, можливо, навіть звучать такі думки, що забрати максимально от, проведення всіх таких всеукраїнських і між навіть міських таких свят і віддати його громадським організаціям, ну, а влада буде віддавати тільки кошти на грант, на краще абсолютно свята. Вірно, це так поступив Львів. І ви бачите, що сталося з Львівом. Сьогодні він перший по туризму. Вони, вважаєте, що у нас начальник управління культури немає? Управління культури є якби замовником. Тобто, ми відібрало все, найкращі проекти, в бюджеті виділили кошти, і тим організаціям, які себе, ну, зарекомендували хорошо, провели рік чи два, вже щось провели, і їм тільки збільшують питому вагу. І тоді молодь повинна взяти на себе відповідальність, сказати, ми робимо обличчя міста, ми його бачимо таким. Ми робимо, туристичний знак, ми його розкриваємо, да, або цей логотип, бренд, і ми на нього, як на місто, навішуємо інші різні проекти. Це справедливо. Для чого не обов'язково це сильно зв'язувати з владою? Не обов'язково. Влада, розумієте, вона ще не достигла. Бачите, вони, що ми не робимо, громадськість, да, волонтери, вони обганяють владу у мисленні, бо тим тільки, бо там багато ранок бюрократії, і вони не можуть переступити через нього і взяти відповідальність. Вони і раді, але бояться відповідальності. Тому реформи от місцевого самоврядування, що б могли б сказати? От, наприклад, у нас виписати розпорядження, да, випустити розпорядження, потрібно 34 погодження. От. Але коли ти останній підписуєшся в розпорядженні, да, що ти згоден зі всім, ти відповідаєш повністю за все. А я собі думаю, а чому така довга процедура? По 2-3 місяці розпорядження. Ну, у вас, може, це швидше. А не простіше? Замовник, наприклад, департамент культури, одна підпис. Наша друга, що ми взяли до відома, але департамент культури або профільний заступник розписав усім службам управління охорони, МЧС, ТИН, архітектури, що така-то компанія проводить такий захід. Будь ласка, в цей день будьте на чеку і допоможіть їм. І не потрібно було цих 34 погодження, бо вони нічого не дають. Вони погоджують, потім проходить захід, їм треба нагадати, добавити листа і так далі. Чи обов'язково написати, да, все за їхнім сприянням, да, бо інакше, да, не дадуть тобі провести. Це болість всіх, да, всіх, да. От, за підтримки. Це їм трохи заважає. Тому треба брати на себе відповідальність, особливо молоді, і нести це. І такі, знаєте, м'яко-м'яко давити, будемо казати на них, поки вони або не підтягнуться до нас, да, або в єдиному пориві будуть разом щось робити, і на сцені стояти будуть і мер, і представники громадських організацій, волонтери, і ніяких нема заперечень. Питання, разом... Ми же не через одну барикаду. Так. Ми разом для того, щоб було краще. Житомиряни також працюють щодня, і вони заслуговують на те, щоб відпочити, мати іменини, платять податки, багато чого роблять. Так? І якщо ми кажемо, там, зараз депутати або все будуть вчити нас моральності, що це треба тільки на АТО, або це треба тільки на то, або це треба тільки на каналізацію, це неправильно. Це тиск, тому що все повинно розвиватися гармонійно. Гармонійно, да, а для цього весь вектор є
І все має бути задіяно. От приблизно так десь. Я зрозумів. Ну, дякую вам, пане Ігоре, що прийшли до ефіру. Власне, дякую, що привезли такі цікаві ідеї. Я сподіваюся, що вони дійсно реалізують. Незважаючи на, можливо, десь мої песимістичні слова, та я лише хотів оцінити взагалі глобальність і розуміння. Давайте, щоб бачите, я оптиміст, ви песиміст. Давайте песиміст насправді. Я песимістично. А давайте ми закличемося. Від нас зараз багато залежить. Так, так. Давайте ми кажемо. Не дивлячись від моїх і ваших переживань, спробуйте. Спробуйте. Давайте, ні, я за. Спробуйте. Да. У вас вийде все, тому що ви тут живете, ви заслуговуєте це на право на життя. Якщо ви не на квартирі і не збираєтесь нікуди їхати, то це ваше право, ваш обов'язок, ваше місто зробити кращим. Ну, а я ще скажу, що ви не думали, що я песиміст. Я от закликаю навпаки всі громадські організації, всіх креативних молодих людей, щоб вони, власне, долучилися до подібних проєктів, які презентував нам пан Ігор, та інших національних проєктів, щоб Житомир от не випадав за обойми, бо дійсно ми якось варимось в своєму соку, та? А цього не хочеться. Ну, дай Бог, можливо, це буде така, от ви станете тою, не знаю, тростинкою. Тоді я вам подаю руку. Да, тростинкою, яка все-таки витягне Житомир на такий, може, і всесвітній рівень нам треба, бо ми заслуговуємо цього. Всього вам найкращого. Дякую. День. Ігор Добруцький, засновник проєкту «Фольк Україн». Дякую вам, пане Ігоре, і наснаги вам вашій гарній роботі. І вам. А вам нагадаю, ви дивились «Після мови». Залишайтесь з нами і хай вам щастить.